Словаччина готується до поставок газу в Україну і почала технічну процедуру приєднання своєї труби до української. За проєктом вони мають з'єднатися на словацькій території поблизу селища Буденці. Планують побудувати додаткову трубу завдовжки 400 метрів і вартістю 21 мільйон євро. Завдяки цьому вже з осені можна буде постачати газ до України. Нагадаю, «Укртрансгаз» та словацький «Ойстрім» домовилися про реверсні поставки газу 28 квітня. Сторони підписали про це відповідний меморандум.